Володимир Першин в кінці травня потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Чоловік запевняє, вона була спланованою. 23 травня у першій половині дня він рухався вулицею Академіка Павлова. Як раптом посеред затору в його авто в'їхала чорна «Шкода Октавія». І от в якийсь момент я краєм глаза побачив, що з лівої сторони преднамеренно в мене в'їжджає чорного цвіту автомобіль. От так. Уперся и стоит. Ну, а поскольку там пробка была, машины застопорились, там особо двигаться некуда было. Вот. И водитель той машины, это «Шкода», машет руками и чего-то там кричит. Натомість водій «Шкоди» запевняє, що саме «Хюндай», яким керував Володимир, перелаштувався у його смугу, не впевнившись в безпеці маневру. До того ж водій начебто мав намір втекти з місця ДТП, від'їхавши метрів на 40. На це Володимир Першин пояснює, у заторі «Шкода» переслідувала його і після зіткнення продовжила рух, тож він був змушений покинути місце зіткнення. Через це виникають питання в нього і до дій патрульних. Поліцейські, вони составили протокол за моё административное нарушение, так, где все было перевернуто наоборот. Так, они не учли показания независимого свидетеля, не обратили внимания на характер повреждений, которые показывают, что именно в мою машину въехала «Шкода». Натомість в управлінні патрульної поліції у відповіді на інформаційний запит новинам АТН повідомили, усі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди вказували згідно до інструкцій з оформлення поліцейськими матеріалів про адмінправопорушення. А при складанні протоколу враховували всі наявні фактичні дані про обставини ДТП. Проти Володимира Першина спрацювало те, що він фактично покинув місце зіткнення. На самом деле рекомендация одна. Независимо от того, вы считаете себя виноватым, не считаете, либо же это обоюдка. Это, по вашему мнению, очевидная подстава, либо же это действительно реальное ДТП. Вызывайте сотрудников полиции, сообщайте страховому комиссару о факте ДТП и ни в коем случае не уезжайте с места, пока не получите расписку. А от щодо продовження цієї історії, то його вже зафіксували камери відеоспостереження, розташовані поруч. Адже, розповідає Володимир Першин, водій «Шкоди» застосував до нього фізичну силу, побив його та пошкодив автівку. Хоча звертатись до медиків Володимир не став. Він вже написав заяву до московського відділу поліції щодо хуліганських дій. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.